зайвого, все, що навколо зоні, мить не залишає тайного, тече як ріка на повну, пристрасть хоче так солодко, дуже важко знайти натхнення. Ти моє молоко, ти бух від зіткнення. Боже, я так хотів відпустити в небо усіх. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лиш тих. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу усі. Боже, я так хотів, але знову раптом сумую по комусь, засмучені фарби символіки, сяють декілька днів по тому, світ багачений сумними питаннями, що тримають мене за руки, хто був першим, будь останніми, відновлюють рухи. Боже, я так хотів відпустити в небо усіх дихів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів. Боже, я так хотів. Боже, я так хотів. Боже, я так хотів відпустити в небо усіх таких. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лиш декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів. Файного ранку. Видно, що ви дійсно кайфуєте від того, що ви робите. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Давайте будемо знайомитися. Знаємо, що гітариста звати в нас Олег, нашу фронтвумена звати Юлія і, звісно, також твій ще колега, ще один учасник, Віталік, так? Все правильно, дуже правильно. Дуже дякуємо, що завітали і дуже гарно виконуєте. Я хочу зразу зробити комплімент Юлії. Юлія, слухайте, ходите десь, може, в оперні співати? Дуже гарно, капельно у вас це виходить. Ну, на жаль, у нас оперного немає. Розкажіть загалом, як ви об'єдналися, коли ви почали існувати і як знайшли один одного? Насправді почали існувати ми досить давно, тому що складів, скажімо так, було багато. Угу. Навіть, а це повноцінний зараз? Наш барабанщик зараз, ну, типу, зараз його немає, він поїхав на конкурс, якраз сьогодні зранку. Конкурс барабанщиків? Так, удачі йому, вважаємо, тільки все найкраще. В теперішньому складі ми об'єдналися, зараз кажу, осінню, приблизно в вересні. Юлю ми знайшли, тому що, скажімо так, коли ми раніше виступали, ми були, скажімо так, в конкурентних гуртах. І так склалося, що нам... Нам потрібно було... Ти зрадниця, Юлю, ні? Я не зрадниця. Ні, там все було, все мирно. Тобто нам потрібна була вокалістка, і ми дзвонилися, почали робити програму.
почала, скажімо так, потрошки розвиватися, пішли концерти і якось так, щоб попали до вас. Зрозуміло. А хто раніше виконував пісні? Хто був фронтменом чи фронтвумен? У нас було дві вокалістки. Були Таня і Оля Фаль. Привіт. Також всім, до речі, хотів би нагадати всім, подякувати, скажімо так, всім нашим барабанщикам. Вася Олійник, Міша Франківський. Так у вас своєрідна тріода. З барабанщиками, в принципі, завжди проблема. Тобто його знайти, щоб він з вами грав, і навіть якщо він грає, то він грає ще в декількох проєктах. Але то нічого страшного, насправді, якщо має грати, то так і буде. Приходить барабанщик і каже: все, хлопці, я не хочу, я вдома вже всі тарілки побив. Палки ламаються. Розкажіть кожен про себе, чи маєте музичну освіту? Як вважаєте, чи це обов'язково, коли ти працюєш музикантом, коли ти займаєшся цією діяльністю? Давайте по черзі. Віталія. Особисто я не маю музичної освіти. Я вважаю, що це зовсім не потрібно, якщо в тебе лежить душа до цього, і ти цим хочеш займатися, і відчуваєш просто кайф від цього діла. Якщо ти як хочеш, блін, ти досягнеш всього і без освіти. А що стосовно тебе, Юля? В мене за плечами єдине ще, що це музична школа. Всього ж навсього музична школа. Всього ж навсього там кілька років. В музичній школі. Так, знаємо, наскільки це важко. Так іноді кажуть, що саме завдяки музичній школі дівчата і хлопці так пробуджують у собі такий графік стійкий, так ти постійно повинна працювати над собою, тобто зароджують такий дух до музики. У мене такого не було. У мене такого не було. Я відповідальність. Я чесно кажу, що я прогулювала уроки сольфеджіо і муз літератури, ходила тільки на фах на вокал, і в більшості просто мені це подобається. Мені подобалися твори, які ми вибирали. Тому це круто. Я не вважаю також, що потрібна музична якась освіта, якщо ти палаєш цим. Олежа? Я так само закінчував музичну школу, 6 років по класу гітари. І насправді, як сказати, я підтримую Юлію Віталіка. Воно не є обов'язковим в плані того, що, наприклад, якщо ви збираєтеся грати, і якщо воно качає, то неважливо, чи в тебе є музична освіта, тобто ти можеш там грати нереальні якісь пасажі, там витворяти все, що хочеш бути віртуозом, але будеш сидіти просто отак, і народ буде сидіти отак, і дивитися, прикольно. Тож ти кажеш, що ти 6 років так вчився, а я тобі вчора ввечері пишу, чи зможеш ти мене в ефірі за 6 хвилин? За 6 хвилин, експрес. Ні, розкажи, як загалом вчиться, тобто це дуже довготривалий процес, чи в принципі можна там за місяць опанувати такі якісь ази? Ази можна десь приблизно місяці два. Типу півтора до двох місяців, і плюс дуже багато роботи насправді робиться вдома. Тобто, якщо на уроках якщо на уроках пояснюється, типу, ти маєш робити так. Ти пробуєш, розумієш, там приблизно виходить, приходиш вдома і просто практикуєшся. Типу, чим більше граєш, тим більше виходить. Відповідно, треба грати, скажімо так, правильно, кожного там, припустимо, свої техніки, але то таке. Також дуже цікаво, чому саме назва така Амігуруми. Я вчора загуглила. Так, приходить тріода, каже, у нас троє, так? Якщо виступає гурт Фіолат, каже Сергій мені, а фронтмен каже, я люблю фіолатовий колір. Нам все фіолетове. Так, а чому Амігуруми у вас? У нас так склалося, вже в старому складі, що ніхто не міг придумати назву. Тобто ми мали виступати в Марципані, нас вже запросили, ми готували програму, а назви так і не було. І сказали, що давайте таке зробимо, як в компанії Apple. Якщо до наступного дня ніхто не придумає. Серйозно? Ніхто не придумує. Будемо пательнію, так? Будемо Амігуруми, тобто це японська техніка плетіння іграшок. Типу, прикольне слово, чого ні? Запам'ятовується. Тобто символізму якогось просто гарне просто, слово. Прикольно. Я ще хотіла запитати, ви постійно змінюєте склад, ви постійно сваритеся, так? Відбуваються якісь непорозуміння, чи чому змінюєтеся? В нас були, скажімо так, суб'єктивні обставини, бачення. Тобто
Суть в тому полягала, що там, припустимо, якщо ударник у нас був, тобто він приїхав вчитися до Львова. Тобто йому було важко сюди приїжджати, грати з нами, репетирувати, хоч він допори до часу з нами приїжджав, і було все добре, але то склад отак мінявся реально через суб'єктивні причини, що там, там людина в інакшій кінці географії. Ага. Типу, і все. Тобто не якісь непорозуміння, ні. А зараз не відбувається там якісь непорозуміння на підґрунті того, що ви хочете виконувати щось одне, а Юля хоче там друге. Ну, у нас якось виходить все спільно, тому що ми приходимо, наприклад, на базу і такі, блін, мені там подобається ця пісня, можна з неї зробити. Ми її прослуховуємо, в принципі, якщо ми її не знаємо. І вирішуємо, та, ні, підходить, наприклад, там, моєму голосу, чи хлопці там зможуть це зробити. Щось додаємо своє. Своє якесь бачення в цій пісні. Якщо нам підходить, нам подобається, то чому б і не зробити? Ну, вчора Олег питав стосовно провокативних питань, то я вирішила запитати, чи були якісь у вас, можливо, романи так робочі? Чи це тільки ділові стосунки? В нас дружні і ділові стосунки. Ага. Тобто, в таких... У нас інакше не буває. Ні, насправді таких штук не було, тобто кожен у нас, скажімо так, вже є зайнятий, тобто таких штук не виникає. А от цікаво дізнатися, питання до Юлії. Юля, на твою думку, молодому колективу музичному важко розвиватися в нашому місті? Знаємо, що ви молодий колектив, в більшості з вас альма-матером був педагогічний університет, це вірно? Було таке. Була справа, згадуємо часи. От на твою думку, важко себе опановувати тут, розвиватися, йти далі? Я не можу сказати, що важко, тому що якщо ти захочеш, ти знайдеш площадки, де тебе будуть чути. Якщо ти захочеш, ти навіть вийдеш буквально біля пам'ятника Івану Франку і будеш йому грати пісні, там люди будуть відходити, буде класно. І будуть за це щось вам давати. Ну, навіть не в плані того, щоб щось давати, а в плані того, щоб себе показати, щоб люди на тебе подивилися. Подивитися на реакцію людей, чи їм це подобається, чи їм це не подобається. Плюс є паби, є багато площадок, де можна розвиватися. А на весіллях ви виступаєте чи ні? Поки що ні. Немає ще замовлень. Поки що ні. Тобто, не то, що нема замовлень, просто, скажімо так, ми ще морально до того не готові. А де тоді вас можна побачити? Нас можна побачити... Тільки без назви. В класному дуже закладі. Цього достатньо. На якій вулиці знаходиться? Заклад. Ви не згадаєте. Шевченка, бульвар. Оце теж на Шевченка. Добре. Okay. Я дуже частенько задаю таке запитання для всіх молодих гуртів. Що стосовно талант-шоу? Що стосовно X-Factor? Що стосовно «Голос країни»? От були десь якісь думки поїхати в Київ, показати себе на всю країну? Таланти. Думки були раніше, скажімо так. Тобто на тій хвилі, що треба було, от давайте поїдемо, а вдруг. Але все рівно було таке, скажімо, жидкий страх, тобто, що ну та як, та куди ми поїдемо, та що ми покажемо, то треба ще буде... не відчували себе так, впевненості такої. Що ви, друзі, зараз нам покажете, що наостанок? Що це як композиція називається? Давайте зробимо так. Зараз Юля впізнає. Зараз я виконавця, скажімо так. А якщо Юля не впізнається, то таке? Давайте щось. На ходу складають слова. Я думаю, ви також впізнаєте зараз. Out on the prison bus. This is it. They're
бажаємо вам тільки вдалих вихідних.